Згідно наказу 961-го ГУНП в Волинській області проводимо навчально-тренувальні стрільби. Своє попадання. Світовий достаєм! Готов! Доповідь про готовність. Готовий. Цель! Аварія! Цель! Аварія, пустой! Розряджай. Поліція, руки, поліція, руки на лицо! Поліція, поліція! Руки на лицо! Руки на лицо! Хватай, хватай, руки! Ти! Держи. Я держу. Работаем. Чисто. Вверх. На запобежники поставьте автоматы. Все, по машинам.